Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі зоопарк «Барвиста оаза посеред міста», а також цікавий гість із далекої Швейцарії. Весна – особливий період для зоопарку. Після зимового затища – це час гостей, час пожвавлення, час буяння і неповторної сезонної краси. Крім дивовижних звірів, тут можна нескінченно милуватися прекрасними рослинами. Зеленіє тіністий парк, розпускаються вишукані квіти. Відцвітають одні, зацвітають інші. Гармонія природи – усій своїй повноті і виразності. Сьогодні ми покажемо вам, де народжується весь цей розкішний квітник, де з насіння і пуп'янків з'являються на світ чудові рослини. Сейчас мы находимся на территории Николаевского зоопарка. Это не только более 400 видов животных, но и более 200 экзотов. Отдел зеленого хозяйства. И сейчас мы будем помогать высаживать, поливать растения. Мы с вами попали в отдел зеленого хозяйства. Вот нам сказали поставить сюда. Территория Николаевского зоопарка, гибискус, юкка и многие другие растения. Что будет высажено в этом году, мы сейчас узнаем. Це квіткове господарство потребує турботливого догляду та опіки протягом цілого року. Навіть у зимові холоди кипить робота. Щоб з ранньої весни радували всіх яскраві квіткові оченята. Ботанико-хозяйственный отдел – это изюминка нашего зоопарка, отдел, который приводит наш зоопарк в красоту. Все ландшафтные дизайны, все клумбы, газоны, деревья, стрижка, уборка – это все всем занимаются работники нашего отдела. От выращивания посева, семян, ухаживания за маленькими растениями, до высаживания. Когда мы их высаживаем, точно так же люди занимаются поливом, уборкой, прополкой, вот всем. У цю кімнату, здається, мають доступ тільки у таємничені. Саме тут запашні королеви клумб чекають свого феєричного виходу в світ. В данный момент мы находимся в цветовой нашего отдела, где мы зимой выращиваем рассаду для того, чтобы высадить весной. Вот. А сейчас, вот как раз в данный момент мы привезли рассаду, которую мы купили, для того, чтобы высадить, оновить наши клумбы, озеленить их более, более цветущие сделать. Тетяна власноруч створила не одну ландшафтну композицію. Вона та її колеги постійно щось висаджують, озеленяють, прикрашають. І так з року в рік. В данный момент здесь находится 924 растения, цветка, вот, которые мы высадим. Ежегодно в Николаевском зоопарке мы стараемся оновить наш ландшафтный дизайн. Мы делаем новые композиции, вот такие как на стыке двух культур возле водоема с коями, Альпийская горка, возле сцены два ракария. Это все было сделано нашими руками. Николаевский зоопарк – настоящий живой оазис. И чтобы в этом году была настоящая красота, мы сейчас для вас будем поливать и высаживать цветы. Отдел зеленого хозяйства дал задание полить цветы, а всю красоту вы можете увидеть на территории Николаевского зоопарка. Загалом у зоопарку понад 40 видів квітів. Серед них 17 екзотичних. Найближче завдання для працівників – висадка всього цього багатства.
Привезенные цветы будем высаживать по всей территории зоопарка. Если вы проходили, вы видели, на территории зоопарка очень много клумб цветников. Вот они будут подсаживаться к многолетним цветам, которые цветут какой-то определенный период. Каждый год мы высаживаем, стараемся обновить свои экземпляры цветочные. Вот в этом году будем высаживать однолетние в основном. Весной у нас мы закупаем такие вот, как бегония. Вот красиво цветущая у нас. Якими ж квітами порадують відвідувачів клумби зоопарку цього року? Аргентарум, например. Это интересное растение тем, что оно растет шариком и полностью укрыто ромашечками маленькими, красными, розовими. Аргентарум – одна з найбільш рясних садових культур. У нас більше відомі як маргариткові хризантеми. Аргентарум чагарниковий – найпопулярніший вид родом з Канарських островів. Народна назва цієї квітки – ромашка. У нас і паризька ромашка в Європі. Вона найкраще характеризує її цвітіння. У світі виведено вже більше 20 видів цієї культури. Вирощувати аргентарум не так же й легко, але у красі цвітіння з ним можуть позмагатися хіба що родички – горщикові хризантеми. Бакопа. Интересно тоже тем, что оно покрывается белыми, это вьющее растение, покрывается белыми цветами, как фата невесты. Поняття бакопа охоплює більше 100 різних видів рослин, що ростуть у тропічних і субтропічних зонах. Рідними ж територіями сутери, які її ще називають, є Австралія, Африка, Америка, Індія, а також Азія і Канарські острови. Але вже майже чверть століття, як рослина окультурена людиною. Період цвітіння у цієї культури триває досить довго, а квіти бакопи дуже красиво виглядають навіть після затяжних злив або інших погодних катаклізмів, бо від неохайних зів'ялих бутонів рослина очищується самостійно. Крім того, вона загалом невибаглива, тож часто використовується у ландшафтному дизайні. Алісум. Он, когда разрастается, в метрах 20, где он растет, пахнет медом. Алісум – невибаглива, холодостійка рослина. У культурі популярні два види цієї квітки – алісум гірський і алісум морський. Обидва ростуть рясно аж до заморозків, а розмножуються насінням. Цей медонос є одним із кращих ґрунтопокривних рослин. Алісум віддає перевагу сонячним ділянкам, водопроникному бідному ґрунту і чудово переносить посуху. Також ми висаджуємо петунію різних видів. Одна з них – міраж. Вона цікава тим, що теж вона покривається багатьма цвітами. Різних цвітів вона. Як радуга на землі тільки виходить. Петунія. Вона походить із тропічних регіонів Південної Америки. Це світлолюбива і теплолюбива рослина. Добре росте на відкритих сонячних ділянках. Посухостійка, однак при тривалій відсутності вологи вимагає поливу. Петунії – неодмінні мешканки квітників, клумб, рабаток, бордюрів, балконів та вікон. Вони дарують яскраві запашні каскади квітів усіх відтінків веселки із початку літа аж до морозів. Цього разу не обійдеться і без бегонії. Тут її називають королевою клумби. Бегонія – одна з найпрекрасніших рослин, яка прикрашає сквери, парки, сади та квартири. Батьківщиною цих квітів можна назвати тропіки та субтропіки. Вони полюбляють тінисті та вологі місця, але зустрічаються і на обривистих берегах моря на висоті 4000 метрів, в горах і на посушливих схилах. На сьогоднішній день рід бегоніових налічує близько 900 повноцінних і 2000 гібридних видів, а використовувати його у декоративних цілях стали ще 200 років тому. Эта красота будет высажена на территории зоопарка. Уважаемые посетители, приходите в Николаевский зоопарк, чтобы насладиться этим многообразием цветов и красок. Миколаївський зоопарк відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Тож нерідко тут бувають і гості з-за кордону. Урс Портман – співробітник зоопарку міста Базель, що у Швейцарії.
Він приїздить сюди вже не вперше і чимало років підтримує дружні зв'язки із миколаївськими колегами. Вони обмінюються сувенірами та цікавинками про свої зоологічні парки. I'm happy when I can see each other. Я дуже радий, що ми змогли побачити один одного. Я побачив працівників зоопарку та керівництво. Здесь ми стараємося к його приїзду підібрати інформацію необхідну і деякі сувеніри. Це, наприклад, старі таблички, які висіли в зоопарку, плакати і таке для музею, який він веде в своєму зоопарку. Зоопарк у Базелі входить до п'ятірки найпопулярніших на планеті. Його територія разом з парковою зоною займає приблизно 13 гектарів. Кількість тварин, які постійно проживають у зоопарку, налічує близько 6 тисяч, а це приблизно 600 видів. Привертають увагу відвідувачів різні частини Базельського зоопарку. Африканський та австралійський павільйони, павільйон Етоша, де зібрані представники сімейства котячих, величезний акваріум, а також будинки слонів і приматів. Щорічно його відвідує більше мільйона туристів. Урс доглядає за птахами, а також утримує невелику шоу-кімнату, де зібрані різноманітні сувеніри, представлена колекція яєць багатьох екзотичних птахів, а також таблички із різних зоопарків світу. У нашому зоологічному парку його вразило екзотичні звірі, які тут утримуються, а також музей і його експонати. I think the toucans. Я думаю, що можна виділити савців, а особливо групу такінів, які являються рідкісним видом тварин. Ваша виставкова зала зоопарку в порівнянні з нашою є більш різноманітною і більш за розмірами, як на мене. Гість із Швейцарії приїхав до нас не з пустими руками. Привіз сувенір на пам'ять. Yes, this is a present from our zoo. Так, це подарунок від нашого зоопарку. І це не звичайна земля. Ми зібрали її з місця, яке дуже близько розташовано біля вольєрів із мавпами. This is the emblem of our city, Basel. Це символ нашого міста. Моєю мовою звучить як Баусенштоп. А це емблема і назва нашого зоопарку. Але ми вживаємо більш ласкаву назву для нього – зоопарчик. Цей експонат відтепер прикрашатиме полицю нашого музею. А частина землі була висипана на клумбу дружби. Напередодні від'їзду Урс знову прогулявся алеями зоологічного парку. Помилувався його мешканцями, щоб забрати із собою спогади про нашу зелену оазу в центрі великого міста.